Окремо в політиці державного управління – це децентралізація. Процес децентралізації почався в уряді тоді, коли чинний голова Верховної Ради України обіймав посаду віце-прем'єр-міністра країни. Тоді ми почали реальні зміни і реальну децентралізацію. Розпочали ми з фінансової децентралізації. Були скептики, які казали про те, що новий бюджетний кодекс не запрацює, які казали про те, що це тільки доходи на папері, але не реальні доходи, які отримає місцева громада. Треба говорити тільки цифрами і фактами. Факт наступний. Доходи місцевих бюджетів в минулому році зросли на 42,5%. Факт наступний. В грошовому виразі це плюс 24 мільярда гривень, які поступили до місцевого самоврядування, які відправили на лікарні, школи, дороги, інфраструктуру і на виконання функцій місцевого самоврядування. Ми провели дуже серйозну спільно з вами роботу по дерегуляції, по відкриттю реєстрів і по передачі фактично бізнес-дерегуляції на місця. Така регуляторна функція передбачає те, що в Україні створюються і далі центри надання адміністративних послуг. Я окремо хочу відзначити позицію Міністерства юстиції про те, що Міністерство юстиції передало свої функції, які раніше тримались десятками років виключно в центрі, з тією метою, щоб контролювати все і збирати гроші з усього. Воно передало ці функції по реєстрації підприємництва, бізнесу, видачі різного роду довідок і сертифікатів безпосередньо на місця. І з цієї трибуни я закликаю органів місцевого самоврядування скористатись цим, так як відповідно до законодавства вже 7 тисяч нотаріусів на місцях скористались цим, і це дає можливість людини не їхати в область, не їхати в Київ, а у себе, там, де він проживає, отримати сервіс і послугу від держави. Ми в поточному році в бюджеті забезпечили фінансування 159 об'єднаних територіальних громад. І цей процес піде далі. В минулому році ми спільно з вами прийняли рішення про формування Державного фонду регіонального розвитку, про видачу субвенцій на соціально-економічний розвиток відповідним регіонам. Загальний обсяг коштів, який пішов на ці програми, складає 3,3 мільярда гривень. 844 об'єкта в різних містах і селах були побудовані, в тому числі і завдяки позиції політичних партій і депутатів-мажоритарників, так як це був публічний прозорий процес визначення проєктів, які необхідні для конкретної територіальної громади. Але цей процес треба продовжувати далі. Наприклад, дуже чудовий приклад нашої спільної співпраці по зміні системи державного управління – це тоді, коли ми тут в парламенті прийняли рішення про те, як профінансувати дороги. Дорога Львів-Івано-Франківськ накінець-то з'явилася. І це було спільне рішення всіх членів парламенту, і уряд це зробив. І ми далі будемо продовжувати будувати дороги і вкладати кошти в конкретну інфраструктуру.